Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Зимовий синоптикет на бойовому чергуванні. І сьогодні в ефірі битва за хороший настрій у погану погоду. Для початку дивимось на погодну карту Дніпра. Ага, битва скасовується. Сонечко застосовується. Гарний настрій у п'ятницю забезпечено. 19 лютого всю першу половину дня у Дніпрі ясно, без опадів. І навіть вологість не така висока, як досі була. Температура повітря від мінус 14 вранці до мінус 8 в день. Північно-західний вітер не дуже активний. Єдина вагома неприємність від природи – чергова зміна атмосферного тиску. Цього разу в бік підвищення. Ну не сидиться йому на місці, а нам страждати. Марганець і Нікополь. Сонце з небесної скарбниці видали і вам. У п'ятницю воно довго буде триматися на небі. Тож, будь ласка, дуже вас прошу, скористайтеся нагодою та прогуляйтеся. Коли ще таке буде? 19 лютого на півдні пройде без опадів. Температура повітря від 7 до 11 морозу. Вологість невисока, вітер помірний, тиск атмосфери дуже високий. Кривий Ріг і жовті води, а от ваш погодний покровитель суворіший. Сонце буде, але тільки у супроводі хмар. В першій половині дня піде сніг. Температура повітря від 6 градусів морозу до мінус 11. Решта факторів, як і у сусідів. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Дочекалися свого прогнозу? То отримуйте в подарунок яскраве сонце. Хмари у ваших краях нібито засліплені його красою. Чи то просто відпочивають, але вони явно знялися зі змагань. Температура повітря мінус 6-13, відчувати будете як 12-20. Опадів на погодній мапі не бачу, а тиск атмосфери, як і скрізь, високий. 19 лютого Україна відзначає День свого державного герба. У цей день в 1992 році Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України та визначила його головним елементом великого державного герба України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті – національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Тризуб має тисячолітню історію. У давні часи це був знак князівського роду Рюриковичів – правителів Русі. А у ХХ столітті тризуб став символом боротьби українців за незалежність. Радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак. Використання тризубу в СРСР заборонялося. Винуватців жорстко карали. Сьогодні ж для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. Тож зі святом нас усіх! З вами був зимовий синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!